Доброго ранку. Ну що, відпустка закінчилася і починаємо входити, як кажуть, в рівень життя. І перше, дуже погано, що немає тут мами. То я встала і пішла, і кровать кинула. Що, Сань, кажи, що надо. Ілі комутатор, ілі катушка для електронного. Скажеш, навіть, спутатно. Комутатор, ілі катушка. Катушка для електронного зажигання на сінок. Для електронного зажигання. Щось одне, а може і не те, і не те. Потім вернемо, якщо що, так, чи як? Якщо що, так. Ілі гроші, ілі. Скажи, я акуратно, не поцарапаю, не поцарапаю. Хорошо, Сань, я спрошу, хорошо. Угу, давай, угу, давай. Саня вже на роботу йде, думала, що хоч один день буде вдома, ні, сказали виходити. А це написав, заїду до Тані на базар на автомобільний, останній день з роботи вже пхав від селя машину, ну сімерку, вже щось з машиною там трапилося, ну вона старненька на роботу їздить, треба її підремонтувати, я до Тані візьму деталі, якщо не підійдуть, то він поверне. Ну це моя знайома на автомобільному базарі, ви знаєте, вона дуже гарна така жіночка, вона все це. До чого веду? Зараз буду складати оце все. Навіщо вам скільки багато ліків? Та в прохолодному темному місці положу. У мене є знайомі, у мене є родичі, у мене є по такій ціні. Я вас прошу. Вчора попрала білизну, зняла. Вона вже висохла, але на вулиці збирається така погода, мабуть, буде дощ. До чого я веду? Зараз швиденько зварю. Бачите, яка погода? І в мене Санька вже поїхав, поїхав на велосипеді, бо мені потрібна машина. Я буду зранку їхати зараз до мами в лікарню. Ось винесла. Сьогодні треба їх вже посадити. Вони вже холода не бояться, тому кани вже буду садити. Ось собаки задимали. Боже, як красиво, дивіться, виходите. Яка ж краса. Камера не передає цього. Дуже погано вже рушники, які ми ввечері витираємося, вже вішаємо на вулицю, тому що опалення вже вимкнули, треба економити. Мама сюди вже, бачите, притягла ковер, щоб ногам не було холодно. Щось у мене трішки горло болить. Знаєте, я холодно не пила, а трішки як наче болить горло. Тому зараз швиденько одягаюся, іду ставлю бульйон, у мене там є курка, а ці гарні, а ці вам махають. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку. Дай Боже, щоб все було нормально, дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Я всім-всім бажаю, добрим людям. А оті злюки, нехай вони теж будуть здорові. Здорові, щоб у них було більше життя зрозуміти, що в житті вони нічого не бачили і нічого вони в житті, як кажуть, не смислять. Складаю все, ні, зараз ставлю, іду бульйон. Все. Ліків немає, талмути документи із мандрівки викидаю в мангал, хай горять. Пілки вранці всі випила, і Санька теж. Добрий ранок, красавунчики. Дорожка. Там я дорожки скрутила. Зараз я зап'ю таблетку, бо мене не вистачило водички зараз. Я їх попрала, постирала. Кажу, навіщо? Та в мене було вільне місце, вільний час, і я постирала. Ось, від чого хвороба, тому що почала мити кухню. Говорю, ми приїдемо, все відвинемо, все помиємо. Але їй хотілося, щоб ви приїхали, а все було як на тарілочці із золотою такою, знаєте, кажуть, ободочкою. Але воно так і є. Кругом порядок, кругом чистота, кругом. Ну, бур'ян пішов, зараз пішло тепло, тому він і росте. Двері зараз буду думати, помию білизною, а потім не знаю чим. Ароматизатором апельсиновим помажу, мабуть, я вже не знаю. Геть тільки осталося. Я така рада, що це буде піончик цвісти. Перший раз укоренився. Я йшла вам показати полуницю, згадала. Така вона була мершава, така якась. А дивіться, піднялася. І нічого, і всередині. Але вон трошки починається листя крутити. Нічого, ми обробимо. І вже вон рання там цвіте посередині. І оцього клаптика, буква Г, вистачить. Я вам кажу, що вистачить. Тут я сажала картоплю. Отут такі три гарні було паростки. Я отут шматочок картоплі посажу, нехай росте. А отам сьогодні викопаю. О, роза прийнялася. Це в мене
салат зійшов уже. Сьогодні такий бульйончик зроблю і мамі додам щавлику, такий, як, знаєте, зелений борщик зварю. Тому що лікарняне, вона каже, я сказала, що мені ніхто нічого не приносив, а я їла лікарняне. Це добре, це корисно, це дієтично, але зварю зараз домашнього, уже в мене бульйон вариться. Ой, так, ви мені заважаєте, мені потрібно працювати. Мені потрібно працювати. А це, мабуть, ось так оброзу об колючу коловся, і бачиш, трішки пошкоджений. Працювати мені потрібно. А вон простяк, який красивий. Красунчик. Прямо скучила за кухнею. Почистила картошку. Картошки ж ми багато купили. Думала, що ж вона буде їсти. Але дивіться, як гарно проростала. Я її просто-напросто сьогодні Саші ввечері всю висаджу. Це нові сорта. Нехай росте. Гарно проросла. А оце ось почистила. Дивіться, які пагони. Зараз кину в землю. Десь луночку намічу. Там виходить дуже гарна картопля. Знаєте, експеримент, але вона гарна. Росте її така, гарна. Так, дивіться, який сніданок. Хлібчик, цибулька з яйцем і трішки сиру. Це мій сніданок. Дуже калорійний. Ну нічого. Знаєте чому? В духовці в мене вже сухарі. Ой, треба поставити на обдув. Як їхали, купіть мені два великих сімейних батона, дивіться. Я кажу, та не надо, я попрошу, тебе привезуть хліб. Ні, купи. Отакі два сімейні батона. Звично вона їх не їла, не встигла. Вчора першим ділом начистила цибулі, як сіла, як наїлася. Боже, якась ця цибулька, подивіться. Ух, цибульочок. Так, я ще розморозила печінку курячу, приготую це і нам, і мамі. Купувала безлактозну сметану, дивіться, скільки вона всього з'їла. Йогурт, все це стоїть, все. Так що це мій сніданок, зараз ми з вами поснідаємо, заварю чай і побалакаємо трішки. Ну що, запрошую вас до сніданку. Одні, звичайно, погано снідати, але що зробиш. Навіть отак можна як тост брати, бачите, воно підсмажилося добре. То ми їли і розмовляли з мамою тут. Тепер я сама. Ще ось Сашу можуть відрядження послати. Тут зовсім одна. То казала, у вас нема там де жити. Як рукавички. А мені подобалось рукавички жити. Тому що ми всі спілкувалися. Кожен. Зустрічалися тільки за обідом, чесно. Цибулі хочеться, але не буду. Я буду розмовляти там з лікарем. Ну, я ж між люди їду. Мама лежить у військовому госпіталі. Угу. Як профілактично. Так, да, то всі гроші віддали. Угу. Так, да, звісно. Угу. Звісно, по блату. Угу. Комусь не вистачає місця. Угу. А моя мама там лежить. Моя мама жодного разу не користувалася своїми пільгами, що вона діти війни. Ні копійки не отримувала жодного разу, тому що ми... Та нехай. Комусь це потрібно більше. А зараз така ситуація, що поклали сюди, бо мене не було. І треба краще трішки, як кажуть, догляд. Що це парує? Чай от любимої подруги. От Наді Сергієнко. Ти знаєш, Надя, я ось ти подарувала мені цю чашечку. І я весь час, коли її беру, це знаю, що це моя чашечка. Ніхто її не трогає. Я її п'ю і відразу тебе згадую. Тут стоять спеці, Лесю згадую. Там подивлюсь на інше, Ігнатушину, там подивлюся Свету Маленькову, там подивлюся Лесю, там подивлюся Віта, там подивлюся Олексія, там подивлюся Слава. Коротше, куди не подивлюся, все ваші подарунки. Дякую вам. Я вам скажу, що це все. Знаєш, подарунки потрібно отримувати, але і, як кажуть, у відповідь теж треба щось робити і щось давати. Навіть добре слово.
Як смачно. Не знаю, я яєчню в готелі не їла. Мені не подобалася вона. А така черга за яєчню весь час. Боже. Ні, я не їла. Ви зараз посміхнетеся. Знаєте що? Я не знаю чому. На сніданок я брала картошка пюре. І зроду не догадайтеся, що ще. А ну напишіть. От хто правильно напише відповідь під цим відео, той до Нового року буде першим. Першим. Я дивлюся по часу, тому що я ж не можу чекати, хто там напише. Я по часу. Там година, дві, три. Той на Новий рік одержує від мене, як завжди, подаруночок. Угу. Але це мій улюблений сніданок був. Улюблений просто. Кожен день. Все та сміється, каже, ну ти так любиш. Я кажу, я обожнюю. Отам всякі фрі, грілі, шмілі, тушоне. Пюрешечка. Непогана вона в них. Що це в мене ці стіни? Які вони розмазюкані. Надо їх мити. Все віддвигати. Перед Паскою помиємо. Угу. Ми, як завжди, перед Паскою все миємо. Знаєте, з вами ля-ля-ля-ля, думала, один шматочок з'їм. Ви бачите? Я в шоці. Оце я в готелі замітила, що вилка десертна, вилка така. А ну хвилиночку, можете мене кликати? Та ні, нема нікого. Я сідаю, ну картошку пюре ні, я сідаю і отак руками беру і отак руками їм. Я не знаю чому, чесно, я помітила це. Там так, м'ясо, куриця, качки смачні давали, таке м'ясо із телятина. А Саня каже, а оце верблюд. Не мій, Саня, брат мій. Ось який верблюд. Навіть якщо верблюд, то смачно. Угу. І ото сидиш, вибираєш з тарілки. Їси. Так що такі справи. Нічого. Я думала, що 5 кг набрала, то там ботинки, штани, кофта. 3 кг набрала. 3. Ну, знаєте, на відпочинку ваги потрібно за ваги забути. Дивіться, яка я яшенька з цибулькою. А сирок тягнеться. Смакота. Так що, нічого, скинемо. Зараз такої боротьби за роботу не буде. Мама хай відпочиває. Хай повністю курс пролеже. Бо вона вже, ой, та мені вже легше. Ну, ще не кажу додому. Кажу, ні, будеш лежати, а ми все зробимо. 15 років ми ж робили все, правда? І все було гарно. Помощниця приїхала, ще краще, мені легше. Але нічого. Саме головне, щоб здорові були всі, щоб діти були здорові. Я за Сашу не переживаю, вона в мене самостійна, вона ніколи не пропаде, ніколи. А Дімка в мене такий тепличний вийшов. І в цей час іще таке життя так повернулося, що звільнився. Куди не подасися, нічого. Але все одно, що б там мені не писали, поки в нього є, йому дало, должна держава його зняла з обліку. Поки в нього є можливість, на фронт він іти не буде. Пишіть, що хочете. Що хочете, мені 170 тисяч цих не потрібно. Я знаю те, що я буду чекати. Я буду чекати, коли підуть наші. Зараз пишете, ой, так ви ж будете жити в цьому, ви будете, Раша прийде. Розумієте, я вважаю і залишаюсь, стою на своїй думці, що служити потрібно людям, які, розумієте, підготовлені, яких потрібно підготовити не один місяць, щоб підписують папір, все, навчився стріляти, гранати чи що там кидати, все, а підписують ці папери.
потрібна. Ну чому, вибачте, зараз всі полізли в поліцію? Я ж кажу, той, хто працював на Новій Почті в поліції, хто працював в магазині в поліції, всі полізли в поліцію, а мій Дмитро, того, що він син мій, повинен іти. Перший повинен іти. Та вибачте, такого не буде. Такого не буде. Ніхто не ховається, ніхто. Але ставити галочку, що наш ТЦК набрав людей, я не збираюся. Життям свого сина. А ви там пишіть, що хочете. Що хочете. Якби він звільнився, призивають, будь ласка, чому наших пілотів, чому наших, вибачте, там, танкистів, артилеристів навчають за кордоном? Чому піхота, тобто якщо в тебе немає ніяких навичків, чи як правильно сказати, чи військового, ну, немає, не було військової кафедри, чому кидають туди в цю піхоту живе м'ясо на один день? Чому, скажіть? Я вважаю, що якщо ви берете, ви повинні, ну, мінімум 3 місяці людину навчити чомусь. Мінімум. Ну, я дивлюся, що в нас у місті, та в кожному, ось ми їхали в кожному місті, солдати ходять, навчаються, можливо, я не знаю. Але я щось спілкуюся з людьми, які попадають відразу туди, то навчання місяць. Угу. І все. І все. Ви знаєте, зі мною згідні, мабуть, дуже багато жінок. Але просто вони мовчать. Їх ніхто не питав. А я, як людина медійна, я про це кажу. І це в мене з уст не сходить. Ви подивіться, Зеленський, як я його поважала. Але, ну що виходить? Що любов народу, довіра народу, вона нічого не варта. Якщо корупціонери поруч, поруч бешені, зараз як випливають, які це ж журналісти розривають матеріали. Скільки вони грошей вкрали? Не тисячу, не мільйон, мільярди, люди добрі. Ну це ж, ви можете собі, я не можу. Я не можу собі представити мільярд доларів. Скільки це? Чемодан, 2 чемодани, вагон, КАМАЗ, що це таке, контейнер, що це, я не знаю. І я не хочу цього представляти, не хочу. Якщо там в Росії мами кричать, що о, давайте кредити поплатимо, то в нас нема. Я не хочу цього. Зараз мені коментарі пишуть не тільки із Оркастана, і наші українці, та ти що, а цікаво. Вони своїх дітей вже відправили? А цікаво, вони хоч щось допомагали? Я допомагаю, тільки можу. Я не мільйонер. Допомагаю, і це саме головне. І не до галочки, а мене Бог бачить. Ага. А чоловік мій? Чоловік, вибач мене, вже має 61 рік майже ось. В липні місяці. І синочки прокурора, оце мене бісить. Чому я кажу, що не пущу, от просто не пущу. Синочки в інстаграмі знімають відео і кажуть, хорошо би там космонавтам, но лучше би сином прокурора. Наші українці. Дав по газам на своєму Феррарі з українськими номерами. Та й чихав він і на мене, і на таку матір, як я, і на мого сина, на других, на інших. Вибачте, хоч другий, хоч інший, зрозуміло, що тільки не вони. Так що, хоч ви там клавіатуру свою побийте, пишучи коментарі мені, я маю свою думку. І я ніколи нікого не відправляла на фронт. Я весь час казала і росіянам, і нам казала, що потрібно знаходити якось, знаєте, правильне рішення, чи я не знаю, як це назвати, але з кожним днем я бачу, що правильне рішення, заплановане воно давно. І заплановано воно і Путіним, перш за все. І заплановано воно Америкою. А там ми десь далі. І хай не кричать, це все придумав Путін. Все придумав Путін із своїми отими прихильниками. Ага. Нічого. Мені себе не шкода. Мені шкода тих дітей, яких вивезли за кордон. Мені шкода того, що Україна залишилося зовсім-зовсім мало. Вони кричали до останнього українця 20 мільйонів норма. Я не знаю, хто ту норму поставив. Так закінчуйте війну. Нас уже 20 мільйонів. Завдяки вам, Оркостану.
закінчуйте. Ваша ціль вашої СВО, вона вже виконана. Із 45 залишилося 20. Закінчуйте цю операцію. Я знаю, що я не худію. Чуєте? Чуєте? Так, да, ми брешемо. Ми все брешемо. Оце була на відпочинку. Я розумію, що я не хочу жити в іншій країні. Я хочу жити тут. Не трогайте мене, не треба мені ваші пособи, не треба мені нічого. Боже, ми всю життя пахали, не тільки я, всі українці прості. Не трогайте нас. Крадьте ті мільйони, мільярди, діліть у той світ, тільки залиште мирних людей, дайте людям спокій. Але без війни це ж неможливо. Це неможливо. Просто жах. Якось відвик від цього, від усього. А все одно. Прислів'я, сто раз вам казала, я кажу ще раз, прислів'я не дурні люди придумали. Де нехорошо, як нехорошо, і носять, і підносять, і підвозять, але хочеться додому. І приїжджаю сюди, да, там десь обшарпані дома, десь там дороги погані, там десь те погане. Але воно для тебе саме краще. Саме краще, тому що це ти тут виріс, родився, виріс і хочеш померти. Я хочу померти тут, я не хочу в Європу. Навіть ще війни не було, я ніколи не хотіла в Європу. І люди не хотіли, і в НАТО не хотіли. Але хто нас що питає? Рабство. Просто рабство. Так, мої любі, гляньте. Це я думала цю порцію розділити на два. Хто винен в цьому? Звичайно, ви мене заговорили. Заговорили і все. Так, добре. Я зараз п'ю швиденько чай. Мене... Суп уже доварюється. Смажу печінку. Мамі, мабуть, зроблю на пару печінку просто. Ну, там їй кашу дають якусь, вона візьме печіночки положе. І цибульки нарву мамі. Мама теж так любить цибульку. Вона одна в палаті лежить. Угу. Ну, якщо можна буде, я вам покажу, де вона лежить. Ну, в смислі, палату. Угу. Так, все, мої любі. Я не прощаюся. Попереду ще у нас. Цікава зустріч з ЄС. Дуже вам вдячна, ви дуже хвилюєтеся. Ви, я вас так розумію, вона для вас як... Бува вона й вредна, бува вредна, вперта. Але для вас вона як мама. Я розумію тих жінок, які пишуть, що моєї мами вже немає. Вони дивляться, кажуть, ЄС, хай вона живе довго, тому що вони бачать в ній свою маму. А от ті, що пишуть, що вона там то ноги в неї не такі, то не люди, то... Сатана їх родила. Просто сатана робила. Родила. Робила і родила. Так, все. П'ю чай, доварюю, досмажую і їдемо. Договорились? Домовились.